Змагання проходили у декількох категоріях – парні танці, соло. Учасники були поділені і за віковим критерієм. Є категорія «бебі» – це самі маленькі, які не ходять до школи. А потім вже йдуть категорії «ювенали 1», «ювенали 2». Це відповідно там 7-8 рочків, 9-10, ну і до сеньорів, сеньорит. Показати свій талант, крім рахівчан, прибули учасники з Києва, Львова, Рівного та інших міст України. Кубок Рахова – непогана можливість для пар продемонструвати свої вміння і заразом вибороти путівку на міжнародні змагання. Лишаються самі-самі ліпші, вони будуть їхати у Польщу на відбірковий тур. Судити такі конкурси дуже важко, адже критеріїв, за якими оцінюють пару, дуже багато. Перші критерії – це є музикальність. Тому що як би пара не могла гарно, коли вона не в музику, значить це перша пара – музикальність, потім правильне виконання, техніка виконання йде, потім далі дивимося руки, осанка, ніжки, як рухається. Тобто все поступово, там десь 7-8 критеріїв, по яких ми оцінюємо ці пари. Учасники з задоволенням ділилися враженнями як від змагань, так і від танців в цілому. Дехто зазначає, що заради мрії мусить багато чим жертвувати. Вільний час, дуже багато зовнішні жертви теж деякі є. Треба держатись минути рівно і живіть у себе. Дуже це подобається. Найважче – це слухати музику і під музику танцювати. А іменно коли виходиться на концерт або на виступ, на конкурс, це дуже переживається, чи ти виграєш це місце чи ні. Треба файно танцювати, бути пластичним. Кубок Рахова з бальних танців проходив за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Усі учасники змагань одержали грамоти та медалі, а переможці – ще й кубки.